Привіт-привіт, малятка! Сьогодні я розповім вам про вовче полювання. Зазвичай вовкові допомагають не очі і не вуха, а що? Правильно, ніс. Він першим підказує вовкові, де шукати здобич. За вітром ніс виловлює запах найдрібнішої тваринки, яка ховається так далеко, що її навіть не видно і не чутно. Тож за допомогою гострого нюху вовки вистежують свою жертву по свіжих слідах. Ось такий цікавий факт. Ну, бувайте, малята, побачимося!